Доброго мирного дня вам. Знову нова. Дунай, Дубай. Золотий король. Знову 3 раунди у нас сьогодні. Жетони. Не саме гірше. Думай, такий в мене собі. Вудка також така собі якась. Непевна. Загадкова, навіть не прокачана. Квест. Що там той квест? Завдання відкриті. Яскраве оформлення. Сьогодні ліцензія всього-навсього 2000 перлин. Всього та нічого. Натискаю, не натискається. Що там? Приманок, як завжди, немає. Така собі медалька. Працюють дуелі. Або як завжди. Не висить якось гра. Рекорди ще будуть. 3 дуелі підряд. Не тут на чому шукати, на 3х. На 5х. Який Олександр? Початок події, Олександр вже має. А чому не попадає нова? Перша не попала нова. Змінили налаштування. Без приманки так тяжко ще не було. Вже стало. Це лютий, цікавий гравець.
яка в тебе там нова буде. Які тут взагалі показники? 23. То скільки там тих зірок? Коли вже зроблять здавати поєдинок, цей можна вже. Дуель. Не чекати. Три підряд дуелі буде зіграти сьогодні. Ще й золоті медальки там перші. Дві перші золоті медальки були у гравця. Також давно не грали на цій локації. До Нового року ще грали. Двадцять 24. Та скільки? Дев'ять зірок. Так собі. Так собі. Знову ці посилювачі. Або отримати вже ту приманку. А з приманкою буде взагалі. Сила так потроху росте. В цілому потроху, але росте. Миттєвих всього 3 на локації. Помилково було шукати більше, ніж на 3. На 5 вже показує не ті результати. От суперник обійшов. Першу більшу зловив. Да, це ж потрібно так. А суперники то вже ловлять з приманками. В них є вже приманки. Змінили налаштування. В дуелях. Їх чергове покращення в грі, як вони там кажуть. Зараз проходить випробування, покращення, поліпшення.
вашої гри, щоб вам гралося краще, щоб ви отримували кращі нагороди, щоб в грі все було чесно. Суперництво між гравцями було чесне, достойне. 8 рівень, а що це так мало? Ну, 8 рівень звичайний на локації. Суперник завис якось. Отримаю приманку. Можливо, буде якось веселіше. Сумніваюся, але... Квестик. Що то за хомут у нас вже? Паличка кориці. Пахощ. Жетони. Приманки. Невже вони нам сьогодні надають нормально так приманок? Епічно також дотягти до 3-го рівня, це вже хоча б щось. 4-й рівень то взагалі космос. Ще приманок. Кориці 5 штук, скоріше за все, потрібно зібрати. А які там головні нагороди висвітилися, так непевно. Скоріше за все, це не головні нагороди такі. Другі головні. Прохід відкритий. Не схоже на них. Зовсім. Пахощі. То за приманки дають ті пахощі. «35». Цікавий гравець, відразу видно цікаві медальки. Також подія тільки почалася. Перші золоті медальки. «28». А що це так ти? З золотими медальками і так оце
Що трапилось? Також чомусь 8 рівень. Ледь. Але ж проти золотих медальок перших. Де воно тут отрималось? В чому? Гадаю, відкрилося десь там позаду, але вже відкрию всі проходи. Нехай буде відчинено. 20, а тут вже зачинено. Ну, відкритий квест. Рекордик якийсь узявся. А які в нас там приманки? Прокачати їх. Потрібно було відразу. А в другому отворі приманок не бачу. Не дивився по коробкам. Що там в тих коробках? 24. Вудка рідна. Без ліцензії. Навіть не рекорд. Так, а що нам тут з цієї? 23. Суперник також зовсім не слабкий. 28. Мало, але там була елітна. 32. На 11 зірок. Так, 11 зірок уже. Неймовірним чином дають закрити дуелі 3 підряд. Поєдинки. Поєдинки то взагалі зараз буде топ грати поєдинки. Дуелі відпочивають. Порівняно як виграти поєдинок. Нелегкий. Такі якісь незрозумілі. Нагорода.
Середній. Виклик. Не можуть вже приманки не давати, не дають. Зловити потрібно 32. Зловити рекорд, щоб отримати приманки. Елітні, а ось і елітні. Зловити вже 35. 37. Великий турнір. Стандарт якийсь. Три приманки. Подивитися на поєдинки. На чому немає з тієї? Чому немає з нової поєдинки? Грати поєдинок і без нової приманки. Це ж потрібно так по-дурному. Нема слів. Нова попадає. Якийсь рекорд можливий взагалі? Не дотягує навіть до рекорду. Ліза молодець. Ліза молодець. 14:25 на годиннику. А Ліза там тягає вже 17 зірок. На 2000 можна перебити. 35. Ліза, то в тебе вже 100 зірок? Рівень не дуже великий. Орка. А в квесті там повинні бути поєдинки з новою. У суперника приманки прокачані на максимальний. Не знаю, як епічно, але звичайно точно на максимально прокачані. Поєдинки називаються як злити за один поєдинок 10 тисяч посилювачів.
Як у всіх взагалі ці посилювачі є, якщо оце так грати кожен раз, гепати так поєдинки з посилювачами? — 343 рівень. Бачу по медалькам. Не слабкий супер. І тут поєдинків немає. Взагалі. Виграти поєдинки — це квест на виживання називається. Давай, Ігор. Елітно. На які тут взагалі рекорди по рідкісним у нас? — 11 зірок, у нас уже 29. На 33 то вже 12 зірок. Суперзаряд навіть не показав ніякі результати. То ви на другому рівні ловите, на третьому, на п'ятому, на якому рівні ви ловите такі рекорди? Звісно, на третій рівень покраще будуть результати. Де там ті приманки? Хто зна, де ті приманки? Непогана вудка така.